Чистка аграрного сектору. Непридатні чи неугодні керівники держпідприємств. Люди, в принципі, інколи не винні. А чи вони винні чи не винні в чомусь? Половина, може, просто працювали в системі, да? А вину може довести тільки суд. Чому Мінекономрозвитку скасовує конкурси та призначає нових виконувачів обов'язків директора на місця звільнених? Це швидко, просто. Ну, то, що ви точно виріжете, якби заніс гроші, забрав приказ, і ти директор. Іди отрабатувати. А також про те, кому вигідне звільнення керівників держпідприємств, що викрили та припинили корупційні злочини, про які інші мовчали роками. Дивіться у розслідуванні Стопкору за мить. Гучно анонсоване перезавантаження Мінагрополітики триває вже другий місяць. На одному із етапів найбагатший і водночас найкорумпованіший сектор України АПК приєднали до Мінекономрозвитку, а після цього почали масово звільняти керівників держпідприємств. 43 підприємства державних і продовжується звільнення, продовжуються зміни, а 4 – це службовці. Ще всі заступники були звільнені. Це ще додатково 8 людей. Ще будуть звільнення вже, ну, коротше, не буду зараз говорити, да, наперед. Керівників, яких саме підприємств увільнили, за що і кого призначили на їх місце. Аби отримати відповіді на ці запитання, ми надіслали запит у Мінекономрозвитку, але у визначений законом термін нам не відповіли. Все ж про деякі кадрові перетрубації нам вдалося дізнатися із власних джерел. У попередніх випусках «Стопкору» ми вже вам розповідали про перші звільнення та загадкові призначення міністра Милованова. Наприклад, на держпідприємстві «Центр експертизи та сільгосппродукції». Тут відсторонили керівника Олександра Сідового, який за 9 місяців покращив показники рентабельності підприємства у 4 рази за рахунок викорінення корупційних схем, що існували на підприємстві протягом років. Але Сідова усунули і назначили нового ВО Олександра Капустинського, який у 2017-18 роках вже керував підприємством і ледь не довів його до банкрутства. Приступивши до виконання обов'язків, на рахунках підприємства було 580 тисяч гривень. На даний час, станом на 1 листопада, 19 мільйонів гривень. За словами заступника директора Центру сертифікації Марії Стеценко, розграбовували підприємство протягом попередніх років внаслідок закупівель за завищеними цінами. Наприклад, рукавички для наших лаборантів закуповувались за вартістю 360 гривень пачка. Ми заключили договір і зараз пачка рукавичок стоїть 99 гривень. Термогігрометри є такі обладнання, які використовуються в лабораторних дослідженнях. Наприклад, вартість того термогігрометра електронного коштує 3,5 тисячі гривень. А можна купити термогігрометр і за 1000 гривень. То ми можемо розуміти, коли закупівлі були на рік, які були суми зменшення прибутку підприємства. Закупівлі за завищеними цінами були і у регіональних філіалах. Також зафіксували видачу нібито безоплатних сертифікатів. І це не єдині корупційні схеми, які успішно застосовували попередні очільники. За час його керівництва були порушення як і господарської діяльності, так і фінансової дисципліни. Наприклад, підприємство закупляло в фізичних осіб підприємців, які не мають права на відшкодування ПДВ. Завдяки ліквідації корупції на підприємстві Центру сертифікації вдалося покращити усі фінансові показники. За цей кошт поповнили і держбюджет у 3 рази більше, ніж при попередньому керівництві. Ці та інші показники врахували загальнодержавні рейтингові організації. Підприємство в цьому році отримало від національного бізнес-рейтингу по результатам фінансово-господарської діяльності отримало 2 перших місця. Це серед 329 тисяч підприємств в Україні. Отримали 1 місце серед України і отримали 1 місце по місту Києву. Також ми цього року підприємство цього року отримало підтвердження щодо ГАФТА, щодо міжнародних стандартів, що ми можемо працювати по зернових, по міжнародних стандартах. Проте цифри і нагороди – не аргумент для міністерства. І після звільнення Капустинського Сідову дозволили керувати підприємством лише місяць до призначення нового виконувача обов'язків директора. Ним став колишній підлеглий пана Сідова Євген Ігнатенко.
Ігнатенко Євген Миколайович працював на даному підприємстві заступником керівника Київської обласної філії. При перевірці діяльності Київської філії було виявлено, що виписувалися рахунки і специфікації на послуги з заниженою вартістю. Він звільнився в квітні місяці і зараз 6 наказом від 6 квітня Міністерства економіки і сільського господарства призначений на посаду тимчасово виконуючого обов'язки керівника підприємства. Наше підприємство є прибутковим, і кому ще потрібно зробити підприємство неприбутковим і малорентабельним. Новим керівником на цьому підприємстві знову ж таки призначають людину, яку ловили на порушеннях. Збіг? Ми запитали у Тимофія Милованова, чим керувалися у міністерстві при ухваленні рішень про звільнення керівників держпідприємств. Та конкретики не почули. Там, де ми бачимо ризики, чи якісь фінансові показники погані, чи репутаційні ризики, ми змінюємо керівництво. Люди, в принципі, інколи не винні. Які ризики несла людина, якій вдалося за 9 місяців сплатити до бюджету 6 мільйонів гривень чистого прибутку? А це в 3 рази більше, ніж за аналогічний період за керівництва попередників. Чи, можливо, погано вплинуло на репутацію Сідова, що підприємство визнали кращим в Україні? Чи знає про це міністр? Пан Сідов, прізвище вам відомо? Невідомо. На підприємстві зі схожою назвою схожа ситуація. ДП «Центр сертифікації та експертиза насіння і садивного матеріалу», що володіє величезним земельним активом, протягом останніх років було у боргах. Із 3 серпня 2019-го управління держпідприємством довірили заступнику директора Віталію Калінчику. Він насамперед взявся за контроль регіональних філій і тим самим суттєво покращив фінансові показники. На протяжении июля-августа месяца под руководством Калинчука, управленцами предприятия, были осуществлены ряд мероприятий, которые привели к фактическому погашению, уменьшению задолженности кредиторской на 3,2 миллиона и уменьшению по налогам на 2,4, по-моему, миллиона гривен. Майже половина земельного фонду була поза контролем центрального офісу. Документи на користування землею у регіонах не були оформлені належним чином. Команда пана Калінчука викрила також факти конфлікту інтересів, коли керівники філії ДП укладали договори зі своїми ж фірмами. Про ці та інші корупційні складові повідомили в НАБУ та ДФС. Таким образом була построєна та корупційна схема, тобто директор філіалу на определенных договоренностях с руководителем договаривались об этой схеме, когда деньги остаются в филиале, а долги і обов'язки в центральному апараті. І таке розсекречення тіньових схем, вочевидь, не сподобалося міністерству. Тому активного Калінчука тут вирішили замінити на експрацівника геокадастру Юрія Заставного, якого, нагадаємо, так само через 9 днів звільнили. Майже місяць центр сертифікації був без очільника, після чого на це місце Мінекономрозвитку призначив свою людину. Сахненко Василий Александрович – это человек, который на сегодняшний день, согласно приказу министра экономики, исполняет обязанности генерального директора державного предприемства. Все уже украдено до нас. Василь Сахненко обіймав керівні посади у ДАК «Хліб України» та Державній продовольчо-зерновій корпорації України, які неодноразово фігурували у корупційних скандалах. Також він засновник та бенефіціар приватної компанії «Топальтенерго 21 століття», а керівникам держпідприємств, як відомо, забороняється займатися підприємницькою діяльністю. До слова, підприємство пана Сахненка фігурує у кримінальному провадженні щодо заволодіння чужим майном шляхом шахрайства. Невже цієї інформації у Мінекономрозвитку не знали? Окей, можливо, дивіться, таке може бути. Ми якісь помилки, я теж не хочу звинувачити, тому що кожну людину. Ми перевіряємо по СБ критичні позиції, і буває таке, ми вже бачили, наприклад, по геокадасу, по-іншому, багато є інформації в інтернеті, то, що СБ показує, що нема. Ну, все чисто, да? Внутрішня інформація. Я підходжу до цього системно.
Тому що будуть хороші призначення, будуть погані, і ми будемо перезазначати погані. За день до виходу сюжету в ефір нам стало відомо, що новопризначений виконувач обов'язків директора Центру сертифікації Василь Сахненко попросив звільнитися екс-керівника цього підприємства Віталія Калінчука. Цитуємо, звільняйся по-хорошому, передали із міністерства. З цього приводу ми маємо надію поспілкуватися із міністром Мінекономрозвитку Тимофієм Миловановим, помічники якого переносять заплановане інтерв'ю вже протягом місяця, як і відповіді на запити, які ми надіслали, але у визначений законом термін так і не отримали. Нові деталі про так зване перезавантаження міністерства дивіться вже у наступних випусках.